7 кілометрів нової магістралі. Під Дніпром триває будівництво об'їзної дороги. Цей шлях з'єднає трасу на Запоріжжя із Південним мостом та розвантажить місто від транзитного транспорту. Над об'єктом працюють цілодобово. Вже готові з'їзди з одного боку майбутнього шляхопроводу. Ними рухаються автівки в обхід будмайданчика. Залишилось прокласти верхній шар асфальту. Тривають роботи і поблизу вулиці Мільмана до Південного мосту. Там вже проводять комунікації. Об'їзна дорога Дніпра – це частина програми президента України «Велике будівництво». Удобно, если вокруг большого города есть полностью построенная объездная дорога. Я думаю, это разгружает город как минимум от грузового транзитного транспорта. Живу в Каменке, очень удобно работаю в аэропорту. Конечно, удобно по объездной объехал и сразу на работе. На Дніпропетровщині за програмою президента України триває розбудова нових і ремонт існуючих доріг. Триває будівництво другої черги обходу міста Дніпро. Ця дорога з'єднає між собою Запорізьку трасою 08 та Південний міст.